П'ять немає. Вітаю. Ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо про видатного українця, про видатного дніпрянина Івана Сокульського, якому вчора мало би виповнитись 80 років. Замало бути, ще треба статись, не досить статись, ще треба й вдатись, і мало вдатись, ще й треба, ще й не піддатись. Замало бути. Я собі дозволила процитувати рядки Івана Сокульського, щоб надати слово Івану Дремлюзі та Лесі Степовичці, які розкажуть нам більше, що ж відбувалося вчора, день народження Івана Сокульського, та що це за особистість, тому що в загальній літературі мало хто говорить про цю видатну особистість. Тому передаю вам слово. Розповідайте, шановні. Доброго дня. Я представляю товариство політичних в'язнів репресованих, яке було головним організатором вчорашнього заходу. Ми не могли пройти мимо цієї дати, оскільки Іван Сокульський – це та визначна особистість, яка боролася за Україну ще в ті часи, коли про неї мало хто думав, а потім він ще був і досить великим поетом. Про поетичну діяльність, я думаю, більше розкаже моя колега Леся Степовичка, а я хотів би зосередитися на тому, хто такий Іван Сокульський, я борець за незалежність України. Наше товариство проводить таку серію досліджень і видання біографій тих борців за волю України, які пов'язані з Січеславщиною. От, до речі, ми видали про Івана Сокульського такий от буклет, де є його біографія і де його фрагменти його віршів, а також ті основні досягнення, які були за його життя. Я Івана Сокульського пам'ятаю дуже мало, оскільки я долучився до цієї національної визвольної боротьби десь у 90-му році. Навіть сказав, в 88-му, коли започаткували наш просвіту, і він там був присутній. Я не був з ним близько знайомий, дивився на нього як щось таке незвичайне, тому що це людина, яка страждала за Україну, а на той момент ми тільки переосмислювали це, за що ці люди боролися і чому вони пішли на такі пожертви. І я вважаю своїм обов'язком про таких людей розповідати, щоб про таких людей знали і наші діти, і наше молоде покоління. Перед цим заходом заздалегідь я звернувся до міської ради від імені нашого товариства, щоб ми вшанували гідно на такому серйозному рівні цей ювілей. Але оскільки коронавірус було продовжено, то влада відмовилася, так би мовити, від таких серйозних заходів. Ми вирішили зробити це більш таким камеральним, більш затишним колом, до якого б долучили всіх тих, хто знав Івана, знав його боротьбу, знав його поезію і хто його шанує і дотепер. Відносно нашого звернення до міської ради, значить, ми отримали повідомлення досить такого дивного змісту, оскільки ми просили надати йому звання почесного громадянина міста Дніпра. І я до сих пор переконаний, що він заслуговує такого звання, оскільки це серед всіх дисидентів, серед всіх тих визначних особистостей 60-90 років, зірка майже першої величини. Отримали досить несподівану відповідь, що згідно рішення Дніпровської міської ради, яка в мене є, можу показати, ще в 2017 році було прийнято положення, затверджене постановою міської ради, про те, що звання почесний громадянин міста надається лише пожиттєво. І це дуже дивно, таке рішення, оскільки воно якось, на мій погляд, суперечить здоровому глузду, оскільки осягнути велич людини можна тільки з часом, як правило, після його смерті, тому що за життя людина не може себе проявити так, як це може потім в часі відбутися, це його визначна діяльність.
Тому поки що така от відповідь є, і прожиттєво надається таке звання високе, а іншої відповіді не було, і заходи міська рада нам не допомагала проводити. Ми провели його за рахунок нашого товариства. Було зорганізовано поїздку на його могилу. Там, звичайно, поперед цим ми зробили прибирання, оскільки родичі звідси вже виїхали. Долучилося близько 20 осіб до цього процесу. Це, як правило, ті люди, які знали його, допустим, Геннадій Сахаров, колишній кореспондент Радіо Свободи, Сергій Ковик-Аліїв, скульптор і художник, який був його товаришем, який зробив пам'ятник такий величний, там, виді Христа Козацького. Так. Був Анатолій Довозвяга, який теж знав його, і не раз вони дискутували, не раз вони їздили по містах, агітували за Україну. Я перепрошую, пані Леся, хочу додати щось. Іван Шулик, найперше. Ну, Івана Шулик, я хотів назвати в кінці, так. Іван Шулик, його соратник по боротьбі, із яким вони разом колись були, постраждали. Ну, життя Івана, це життя тої зірки, яка, знаєте, спалахнула, загасла, але світло від неї йде до сих пір. Тому що він сам по собі був дуже світлою, інтелігентною натурою. І коли його засудили в 70-му році, ну, йому було 30 років на той момент, перед цим він писав вірші, і ці вірші, на жаль, не публікувалися. Вони були видані такі після його смерті вже фактично. І той лист творчої молоді, який вони створили разом з групою однодумців, він не був, так би мовити, тою бойовою гранатою, яка підривала суспільство, тому що були речі більш потужніші, але він був в нашому місті якраз протестом, оскільки місто було зрусифіковано, місто було напівсекретне, і тут українська мова взагалі була опосліджена, а вони виступили на захід української мови, на захід, значить, прав людини, на захід фактично української нації, і були засуджені. Разом з ним, з Іваном, який отримав 4,5 роки засудження в 70-му році, проходив Микола Кульчинський. На той момент він жив в Новомосковську, зараз він очолює просвіту, живе у Полтаві, двічі народний депутат, який дуже багато зробив для поширення світлої пам'яті Івана. До речі, він дуже гарний відгук написав на своїй сторінці в Фейсбуці, можете поспілкуватися, почитати його. І бувши засуджений умовно письменник Віктор Савченко. Це за оцей лист, так? За цей лист творчої молоді. Це ті, що реально був засуджений. Дехто там був звільнений з роботи, дехто, значить, з посад і так далі. Але це такі ті люди, які були, понесли карне покарання. Я вас провів, перепрошую, що було саме в тому листі? Можна, ну, розповісти? В тому листі говорилося, що місто Дніпропетровськ зрусифіковане тотально, що на вулицях не можна почути української мови, що утиски відбуваються на робочих місцях за якісь такі українські, зовсім, ну, ніби безневинні такі виступи. От Віктора Коржа за його виступ на з'їзді письменників у Києві, він теж сказав, що місто зрусифіковане. Його вигнали з роботи з редакції. І там от наводяться кілька прізвищ. Гаврила Прокопенка, який вже відсидів свої 20 років, але ж КГБ слідкувало, бачило цей гурт людей. Заремба, Прокопенко, ну, Віктор Корж. І, власне, вони, заступившись за цих людей, потрапили саме, Іван фактично потрапив сам на це зірке око, всевидяще око КГБ. Як так сталося, це питання до вас обох, як так сталося, що така потужна особистість, як Іван Сокульський, не були помічені, да, от, загалом? Іван Сокульський – це дуже хороше питання. Я зараз написала велику статтю, яка називається «Один за всіх». Вона ось вийде 17 липня в газеті «Українська літературна газета». Дуже велика стаття, 15 сторінок. І я всю цю історію, вплив, культурний, духовний вплив Івана Сокульського на місто Дніпро. Це зараз ми можемо говорити і називати його борцем за незалежність. А в принципі це був простий сільський хлопець, який трошки понавчався у Львові, надихався там свободи, познайомився там з Гореннями, це 60-ті роки.
Але він сам, оскільки він з Дніпра, то він все-таки переводиться в Дніпропетровський університет. Який він був борець за незалежність? Тоді навіть слово «незалежність» не звучало, було тільки в голові або в серці. Дивіться всі його гріхи. Він писав вірші українською мовою, навчаючись на українському відділенні. І коли підійшло Різдво, а він був хлопець із села. А я сама знаю, що Різдво святкувалося за радянських часів. Неофіційно, але в кожній хаті варилася кутя. Ходили колядувати, це все було. І для нього це було природньо. І от він в цьому Дніпрі, він каже хлопцям у своїй групі. Це мені Володя Буряк розповідав, його однокурсник, поет. Хлопці, а давайте одягнемося, одягнемо вишиванки. Це 68-й рік. І підемо на площі Леніна, і візьмемося за руки, і будемо водити хороводи, вертеп, колядувати. Хай люди до нас приєднуються, хай молодь чує. Бо по селах є колядка, а в місті немає, розумієте? І оце ж воно в той же ж, там же ж кожен третій був сіксот на той час. Оце як група збиралась троє, обов'язково більше трьох і більше двох не збиратися. Якщо третій, то вже стукачок. І це стало відомо, він став підозрілий. Оце такі його гріхи, що він інколи вишиванку одягав, що розмовляв попри заняття. Заняття то само собою, українське відділення, ви ж саме його закінчували. А от що він і потім розмовляє, і на вулиці, і кругом, це вже дуже підозріло. Ну і потім оцей от лист творчої молоді, у нього було загострене почуття справедливості. І вірші його, вони не були такі, що свергнімо этот режим, там, значить, завалимо цю владу. Він просто настільки для нього це було природньо відчувати, що степ, камінь от пороги і Дніпро – це три такі величини в його поезії, які мають бути вільними, бо вони саме по собі символізують. Дніпро такий широкий, тече століттями, могутній – це символ сили. Камінь і оті пороги, які знищили, коли будували електростанції, це камінь, ці пороги, це символ твердості, духу, незнищенності. І оце степ, пороги і Дніпро. Він про це писав у своїх віршах. Але ви ж подивіться, які вірші. Я якщо зачитаю можна, один вірш. Це вірш із збірки лірики. Він написаний уже, коли його заарештували, Івана. Ну, творчий лист, це дійсно, це вже був документ, направлений Овчаренкові, направлений Щербицькому, Дмитру Павличку, як головному письменнику, патріарху, і всьому українському народу. Ви уявляєте, це виклик системі вже фактично. І головне, що вони там захищали, роман «Собор» Олеся Гончара. А сьогодні, до речі, мої дорогі, 25 років рівно, як немає Олеся Гончара. 14 липня, ми з вами дуже в тренді зараз, в такому літературному, мистецькому. 14 липня 95-го року не стало Олеся Гончара. І вони захищали цей роман «Собор». От, а тут, значить, критика того роману, значить, вон этого писателя із Союзу писателей, а тут в Дніпропетровську піднімається. Тобто він був сміливий, як би вам сказати. Ну, ви уявляєте собі, що була однопартійна система, одна комуністична партія. Тобто він не належав ні до якої партії. Це не була опозиція. От молодь тепер бачить, що опозиція може відкрито виступати. Це неймовірно, це справді зірка. Це таке відчуття справедливості, що він просто не міг терпіти цього. І от його на 4,5 роки засилають. І от він пише у в'язниці. «Я владар каменю. Ось тут мої пороги, мій степ стоїть, я владар каменю, вернулися дороги з усіх століть, я владар каменю, ось тут моя тривога, мій перший день, нема доріг, молитвою до Бога Дніпро іде». Я владар каменю, далека Україна в моїх очах, як довго ждать, як важко на колінах тримати меча. Дозволь, я трошки добавлю. Оце дуже важливо, бачите, людині, якій було на той момент 27 років, він чекав, що як довго ждати, як довго ждати. З мечем на колінах. Тобто він себе усвідомлює як борець, але такий поодинокий, бо вони студентами їздили в степ на могилу Святослава князя, який розбив печенігів. Тобто у цих людей такі фантазії в голові були. Тут строїтельство комунізму треба робити і все таке. А вони їздять у степ до тих символів поодиноких, які залишилися. Тобто це великий мрійник, великий поет і філософ. Але ж там філософ. Написано так,
Я Володимир Каменю, далека Україна в моїх очах. Тобто далека Україна та незалежна, вона десь попереду. Ні, він же в Сибіру пише. Так? Вірив. Я хотів би додати відносно того, що ми зосередилися на тому, що він отримав 4,5 року за лист творчої молодості, але там же в тюрмі він познайомився з багатьма дисидентами, видатними особистостями, і він, вийшовши на волю, почав таку підпільну громадську діяльність. Він вступив до Української генеральської спілки, і потім був другий арештований, вже на 10 років таборів, потім там був ще раз добавлений термін, і фактично він 15 років відсидів. І вже як член Української гельсінської групи, а потім Української гельсінської спілки, яка законом України визнана, що всі члени цієї групи є борцями за незалежність України. Тепер герої і борці. Він і став борцем за незалежність України вже офіційно. Так. Тобто тоді, звичайно, він був не обвішаний гранатами там і патронами. Не був партизан, не був якийсь терорист. Була думка, це був погляд на майбутнє України. Це була своя філософія боротьби тоді, так, за права людини, за незалежність держави. А повернувши вже з останнього заслання, коли вже була перебудова, він дуже активно включився в нашу тут національну визвольну боротьбу. Він був організатором цього мистецького альманаха «Пороги». Він був один із організаторів Товариства української мови, на той момент називалося, Української республіканської партії. Тобто Івана на всіх вистачало. І народного руху. Руху. Він був разом із Сахаровим і Іваном Шуликом, так, вони створювали народний рух, Українську республіканську партію. Причому він був таким безперечним авторитетом. Він не був громовласним. Він єдиний, хто сидів, не, розумієте? Який там кричав, що я от сидів, я борюсь за Україну. Ні, він був дуже скромною, толерантною, але впертою, наполегливою людиною, яку, коли хто слухав, то їй дуже вірив, тому що це людина, яка світилася правдою і щирістю. Так? От я його таким запам'ятав. І тому ми віддаємо належне, і хотілося б, щоб і влада надала належне, наша міська оцінила таку постать. Він ще на даний момент, на жаль, не оцінений. Таких героїв у нас ще немає, так, таких заслужених діячів. Ну, такого, він такого фактично періоду, один так, був. Так. Я ще хочу, от дивіться, що для нього Дніпро було в тюрмі, в ГУЛАГу. Забери мене звідси, Дніпре, забери мене вдалеч твою, забери мене степе у простір, там мій дім, забери мене матірня крове, забери мене в біль, заховайте мене пороги, світ відкрийте мені в собі. От пан Іван розповідав зараз про ці дві відсидки, про ці два терміни страшні в ГУЛАГу. Там же була і Володимирська централь, там і був психбарак, там були, його привозили сюди, щоб він тут признався і визнав, що він винуватий. Крутили його, мучили, його провозили, цей садизм системи, його провозили в машині в Воронку в Чорному. По Придніпровську, по вулиці цього самого Конєва, маршала Конєва, мимо його рідної хати, де мати сиділа, жінка, і вони не знали, що його привезли. Це щоб його розчулити, ви уявляєте? І він тримався героєм. Я хочу сказати, що в нього на віку дуже мало випало йому радості, але серед тих радощів, які випали, це природа, серед якої він жив, і поезія в юності. Друга радість, коли закінчився перший термін, 4,5 роки, він там сидів з дуже видатним чоловіком. Такий поет і священик з Західної України, з Бойківщини, Ярослав Лесів. І цей Ярослав Лесів каже: слухай, ти був у Карпатах? Він каже: ніколи. Іване, значить, ти України не бачив. І забирає його, уявляєте, з тюряги з тієї, і вони їдуть в Карпати, в цю розкіш, в гори, смереки. І там Ярослав Лесів і веде його в свою церкву і знайомить його з своєю сестрицею Орисею Лесів, яка і стає потім дружиною Івана. Він забирає цю Орисю, красуню, везе її в Дніпро, привозить до мами, і вони починають жити в Придніпровську. І це був такий соборний шлюб, уявляєте? Це після першого ув'язнення. Да, після першого ув'язнення. І от Орися вчора Сокульська, вона приїздила, вона зараз голова оцього товариства всеукраїнського, політв'язнів і репресованих. А пан Іван тут філію очолює нашу обласну. То вона говорила, що нас всі вітали там з соборним шлюбом, священник, коли вінчав. І коли їх вінчали, вони їхали вінчатись на білих конях. Я колись у неї брала інтерв'ю, по горах білі коні везуть. Це шлюб неймовірний. Оце хвилини щастя, невеликі. Пару років там, в 76-му його вже знову другий раз арештовують за цю гельсінську спілку. І тут, значить, дивіться,
все в нього сталося посмертно, якщо говорити от про славу, про письменницьку славу. От ви оце питали, як могло бути, що ніхто його не знав. А як пані Наталя могли його знати, коли це місто пролетарське, коли ці його вірші не друкувалися, коли книжки його не виходили. Ну, от чого я його не знала? Я, правда, молодша набагато, чисто по роках, там років на 15. Але і все одно якось про поетів ми чуємо, хоч ми з вами. Да. А ніяк. Бо як можна знати? Книжки не виходять, в школі його не викладають, нічого. І тому я називаю свої статті «Друге пришестя Івана Сокульського в Дніпропетровськ». Це коли він повернувся після другої відсидки, і в 90-му році в будинку вчених відбувається перший його вечір. Але книжки все ще немає його, не видано. Він тільки готує «Владар каменю» цю книгу. Тобто всі книжки його вийшли посмертно, стараннями вдови головним чином. Вона це все мала, збирала. Книжки його. В спілку письменників його приймають посмертно. Дві державні нагороди він отримує посмертно. Тобто фактично зараз його мали би знати, і його є більше в нашому місті, скажімо, в нашому університеті, де я працюю, Дніпровська політехніка. В нас діти пишуть, ну, не без моєї допомоги і керівництва, курсові роботи по Іванові Сокільському. Ну, плюс же є «Слово на стіні». Так, да, «Слово на стіні». Ми великі, в нас «Слово на стіні» у дворі в нашому написано. Ми великий вечір збираємось проводити статті наукові, досліджується його творчість. І не тільки тут. З Орисією ми їздили, я проводила такий вечір у Києві. В 2000 році вечір Івана Сокульського у Львові ми проводили. Тобто Іван став відомий, був відомий тільки вузькому колу дисидентів і кагебістів, а вже став відомий всім читаючим людям і тим, хто любить поетичне слово. Він не хотів цього, ну, я маю на увазі, він не прагнув слави. Він не прагнув слави, а так? Такі вірші тільки божевільні могли писати, як він оце писав. От дивіться, один з останніх віршів, то був перший, це один з останніх, між ними 30 років десь його поетичної діяльності. «За кряжем кряж, степи війшли у силу, збраталися із морем і Дніпром могили». Вибухли могили, хай не вмира козацька кров. Тут я родився, і тут мені спочити. Щасливий буде тут мій прах. З могили буду я дивитись, як буха полум'ям Дніпра. Полум'я Дніпра, такі вірші. Дякую вам за те, що ми сьогодні поговорили про Івана Сокульського. Час нашого ефіру підходить до кінця. Сподіваюся, що і Україна, і Дніпро будуть пам'ятати і знати своїх геніїв, своїх героїв, своїх. Тих, хто гідний пам'яті, тих, хто вартий того, щоб ми цитували, читали, знали. І сподіваюся, що колись таки одна з вулиць Дніпра буде носити назву Івана Сокульського. Уже носить, пані Наталя, з 2015 року. Року в рамках декомунізації вже є така вулиця. А я не знала. А в Придніпровську маленька вуличка теж, це наша спілка письменників добилась, ще в 2005 році. Ну, тобто бачите, є вже дві бачите, вулиці. Значить, є те, що, чого я не знаю, але тепер я буду про це знати. І завдяки вам всі будуть знати. Знайте своїх, вивчайте своїх, любіть Україну, любіть Дніпро і усе буде добре. До побачення.